У Тернополі пропонують заборонити російську музику в громадському транспорті, розважальних центрах, на вулиці. Наразі петиція про заборону російського музичного продукту в Тернополі уже набрала необхідні для розгляду питання понад 250 голосів. Заборонити чи дозволити – будуть вирішувати найближчим часом. Що про це думають тернополяни, цікавилася Ірина Демчук. Я рахую, що 80% повинні бути українські пісні, а решта заграничні. Хочеться, щоб більше звучало всюди українських, наших хороших українських пісень. Бажано, щоб така музика звучала хороша, наша українська музика, яка підтримувала б настрій нас, якусь ауру таку українську в тому транспорті. Як на мене, російська попса, особливо російський шансон, вона примітивізує людей. Люди стають більш примітивними, це музика для примітивів. Ви подивіться, зараз навіть в середмісті в нас в кафе вже не грає в шансон, вже грає спокійна, інструментальна, гарна музика. Вже власники тих підприємств зрозуміли, що їм треба працювати не на себе, не на їхніх офіціантів, що вони хочуть слухати, а на те, що хочуть, приходять клієнти, вони хочуть слухати все-таки спокійну музику під час чи поїздки, чи під час відвідання якогось закладу. Хочеться спокійну музику, а не хочеться слухати шансони. Я вважаю, що в автобусах має звучати не музика, а має звучати оголошення зупинок про те, що двері закриваються, обережно двері відкриваються, якісь оголошення, а не музика. Тому що переважно в тролейбусах, а от маршрутках? В маршрутках так само. Ну, яка різниця? Це є громадський транспорт. І деколи їдеш в автобусі, коли дуже багато людей, чи коли останній раз їхав, вікна замерзли, не бачиш, де ти знаходишся. І замість того, щоб мені говорили, які зупинки, я маю слухати такий шансон. Ну. Варто, щоб заборонили взагалі російськомовні пісні? Чи в автобусах, чи взагалі? Взагалі. Ну, я взагалі вважаю, що все-таки тернополяни повинні менше слухати самі ці пісні, не слухати ті радіостанції, не буде слухати радіостанції, радіостанції будуть змушені йти за тим, хто йде за споживачем. Підприємець йде за тим, хто є споживачем продукту. Споживач не хоче, підприємець того не буде давати. Так само і прослухування радіо. То, що про транспорт я казав. Я в транспорті вважаю, що взагалі музики не повинно бути. На мою думку, російськомовну музику взагалі потрібно заборонити, тому що це мова країни, яка з нами воює, це агресор. Є в нас прекрасна наша українська музика. І давайте так, якщо ми повернемося в 70-ті роки, весь Радянський Союз співав українські пісні. КГБ у Львові вбило композитора Володимира Івасюка. Вже в вільній Україні, за те, що людина відмовилася співати російські пісні і писати, вбили Ігоря Білозіра. А ми сьогодні хочемо слухати, нам нав'язують, щоб ми слухали російські пісні. Тому потрібно пропагувати свою культуру, свою музику. А російську взагалі варто би заборонити. Хто хоче, будь ласка, вдома слухайте, але не в місцях загального користування. Я би хотів, наприклад, слухати українську мелодію, але включаю новини Тернополя по наших радіостанціях ФМ, а там звучить шансон російський. Ми слухаємо пісні, які були по душі нашому президенту Зеку. Я їх не хочу слухати. Тому це нав'язують. В барах також. Так само і в барах. В барах взагалі музика повинна звучати не голосно, щоб людини могли поспілкуватися. Хто захоче почути, почує. А звичайно, що музика повинна бути та, яка до душі тій країні, в якій ми знаходимося, і тому населенню, яке тут проживає. А все-таки ми в більшості тут українці, навіть ті, що російськомовні. Чи стежили ви у наших маршрутках, яка музика звучить тепер? Ну, будемо казати, якщо взяти за останніх пару років, то є тенденція до покращення, що звучить українська музика. Але в більшості все-таки звучить російський шансон. Причому часто виконавці ті, які підтримували агресію і підтримали агресію Путіна в Україні. А це взагалі в Україні не повинно бути ні російського бізнесу, ні банків, нічого. Ми підтримуємо фінансового агресора, виходить. Тобто ви вважаєте, що україномовні пісні лише потрібно слухати, а заборонити російськомовні? Так, російськомовні заборонити, а зарубіжна естрада повинна бути.